Сумський театр юногляда презентував новорічну виставу «Зоряна мандрівка» за п'єсою української поетеси Неди Нежданної. Почали роботу над постановкою ще в листопаді. Серед великого вибору п'єс та казок «Зоряну мандрівку» обрали не випадково, розповідає головна режисерка театру Ганна Кобець. Ця вистава вона для дітей. Вона орієнтована десь з 4-5 років для дітей цього саме віку. І це «Зоряна мандрівка». Чому? Тому що це фантастичний жанр. Мені особисто подобається фантастичний жанр, коли є неординарний трішечки сюжет, непередбачуваний, який ще знають не всі. Тут є певні персонажі цікаві. Чаклунки, клоунеси, монстри. Я буду сподіватися, що діткам це буде цікаво спостерігати за цим. Завжди є боротьба добра зі злом. І тут у нас перемагає добро. Нам просто вдалося, я думаю, в повному обсязі розкрити цю тему і показати. Пізнавальна, цікава, розважальна. Ну, одним словом, те, чого ми прагнемо досягти саме такі свята. Ми опробовували її вже на маленьких глядачах, вона сприймається, я думаю, що вона сподобається і дорослим. Наймолодші глядачі, діти, разом зі своїми батьками, затамувавши подих, спостерігають за перебігом подій на сцені. Яскраві та веселі клоунеси хочуть врятувати фею та феїнку від страшної хвороби. Для цього їм необхідно привезти квітку з планети Золотого Дракона. Але мапу до неї викрали монстри, а отже на них чекають насичені пригоди, нові знайомства та мандрівки по іншим планетам. І все це з інтерактивами за участю Святого Миколая з глядачами. Дуже мені подобається вистава, дуже гарні актери, гарні костюми, дуже вишукувані. Мені дуже подобається, ми сюди приходимо дуже часто, ми на лялькові вистави приходимо, дуже дитина задоволена. Ну, я рекомендую, і навіть з дітками приходить, хай батьки не бояться, що маленькі дітки. Тільки можна спробувати, і все діткам сподобається. Головне завдання театру та акторів – відволікти глядача від проблем та переключити їхню увагу на позитив, говорить директор театру Микола Юдін. А зараз вкрай важливо втягувати дітей в театральне дійство. Сміятись, плескати в долоні і таким чином дарувати їм заряд позитивних емоцій. А взагалі, ви знаєте, робимо сьогодні все для того, щоб все-таки театр для дітей та юнацтва цілісно сприймався як такий, знаєте, терапевтичний психологічний комплекс для розвантаження психіки, взагалі глядача, ну і дітей передусім. Тому, будь ласка, приходьте, побачите. Знаєте, коли ти граєш такого персонажа, якого чекає, в якого вірять діти і чекають весь рік діти, ти відчуваєш велику відповідальність, тому що це казка для дітей. Казка, яку ми повинні, тим паче в ці часи, ми повинні зберегти дитячу душу. Це саме головне. А діти повинні вірити у казку, у чудо. Тому це дуже відповідально, щоб діти бачили в тобі того, хто несе чудо і добро. У фіналі злі монстри стають добрими та переходять на світлу сторону. Фею врятовано, закінчується вистава веселою піснею. Завіса. І на завершення директор театру Микола Юдін вручив сертифікат майстра, що вже стало доброю традицією головній режисерці Ганні Кобець, за створення справжнього свята для юних глядачів та успішну прем'єру вистави «Зоряна мандрівка», яка йтиме в театрі для дітей та юнацтва щодня до 15 січня.